Друзі, вітаю. В Росії відкинули можливість переговорів. Про це заявив Нарішкін. Каже, що їм взагалі це навіть не цікаво. Парламентська асамблея НАТО закликає все ж таки НАТО піти до ударів. Я вам зранку писав, що Роб Бауер, генерал НАТО, теж каже, що треба превентивно бити по цій державі. Ну і власне в російській думі, ну особливо роботою не зайняті, займаються флешмобами про сільний Орєшкін. Ну, типу, підтримують Путіна, не знають, як ще до нього придобритися. Шольц сказав, що розмови з Путіним завжди були максимально неприємними. Ну, от і що частина німців чекає, власне, що одним дзвінком можна буде завершити війну. Умеров летить до Південної Кореї, говоритимуть про зброю, а Франція готується передати Україні ядерку. Про це говорить російський політолог Сергій Марков, який дуже наближений до Путіна. Ну і, власне, ось таку заяву зробили, мовляв, це вони хочуть з Трампом зробити, і загалом Росія розцінює це як державний переворот в Штатах. Чесно, зрозуміти цю дебільну логіку надзвичайно важко, але давайте розберемося, тому що це маркери, це тренди, які, власне, зараз є домінуючими в російській політиці. Підпишіться на цей YouTube-канал, ми зараз все це проаналізуємо, але я дуже попрошу вас дві речі. Перше – це підписатись. Друге – це зробити донат для гурівців. Ми збираємо на бойові човни, спеціальні човни, які будуть з автоматичними турелями встановленими. Ну, от і ці човни можуть самі рухатися, такі човни-дрони, які можуть рухатися по морю і стріляти якраз таки по російських цілях. Вони будуть допомагати нашим диверсійним групам. Всі деталі я розповідати не буду, що вони будуть робити. Але це такі передові загони, які будуть наводити порядок і розчищати шлях і прикривати наших військових. Тому це крута історія. Зрозуміло, що це українська розробка, ніхто в світі все таке не робить. Просто крейзі човни. Я думаю, що так як козаки колись придумували чайки, як на них плавати, як вони ними користувалися, сьогодні це все модернізовано і наші чайки виглядають по-іншому. Тепер це дистанційно керовані на десятки кілометрів дрони, які можуть завдавати вогневих ударів. Ну от Росії це точно не сподобається. А раз їм не сподобається, значить треба брати. Ми збираємо 1 000 000 гривень. Це не повний човен. Ми будемо, що називається, купляти в складчину. Ще будуть деякі блогери, інфлюенсери, напевно, теж збирати в цьому зборі. Тобто там порядка 6-7 мільйонів. Потрібно зібрати, ну, наша з вами частинка буде невелика, але, тим не менше, вона там буде, тому ми свою копійку покладемо. Банка, картка, PayPal, давайте зробимо це можливим. Власне, Нарішкін, схоже, що торгується, каже, що, ви знаєте, цього персонажа, це теж військовий злочинець, такий, як і Путін і Медведєв, каже, що їм не цікаві переговори від слова «взагалі». Ну, от, з однієї сторони, виграє час перед Байденом і хоче зірвати плани Байдена. З іншої сторони, чекають Трампа, ну, і піднімають свої ставки. Бо всі знають, що Росія б не проти війти на своїх умовах в перемовини, але зараз вони намагаються підняти собі ціну, і вони намагаються просто здобути додаткові політичні бали перед переговорами. Зранку я писав відео, що і Захід теж аналогічну історію для нас намагається зробити і передати Україні 300 мільярдів доларів європейських грошей, щоб посилити нашу позицію в цих переговорах. Це перше. Друге, це те, як треба сприймати цю заяву Нарішкіна, те, що вони там кричать, лякають, це виключно російська типова кремлівська позиція. Робити одне, ну от, а говорити зовсім-зовсім інше. Тим часом парламентська асамблея Європи, це велика кількість країн, які з'їжджаються, парламентарів, які з'їжджаються зі всього світу, які входять в НАТО, але й не тільки, в тому числі і наша делегація там є, власне, проголосували за те, щоб дати можливість НАТО бити превентивно по території Росії, ну, як мінімум, не НАТО як органу, але, типу, щоб їхня зброя могла летіти. От, ну, знову ж, давайте теж об'єктивно розцінювати реальність. Це, насправді, таке, скажімо так, медійне нагнітання, це більше про політичну позицію, це більше про дорадчий орган, тобто, зрозуміло, що вони рішення не приймають, і Рюте завтра честь не віддасть, і стріляти по Росії не почне, але, як мінімум, це політичне нагнітання через 3-4 місяці, інколи через 6-5 років, власне, стає реальністю. Тому у нас було кілька непоганих рішень парламентської асамблеї НАТО, які в якийсь момент дійсно ставали реальністю. Для нас зараз це дуже важливо, щоб якомога більше країн дозволило Україні бити. Ну, от її бити, насправді, великою кількістю ракет. Тому що, якщо дали добро, це добре, це політичне рішення. Але питання щодо, якраз таки, технічної бази, скільки ракет ви даєте. І чим більше країн буде давати ракети, тим загалом базова кількість ракет, які ми зможемо запустити по Росії, просто збільшиться. Росії це не подобається.
Ну, от їм не подобається, що Україна почала говорити про ядерку. Я вам писав, що в Нью-Йорк Таймс і в британській пресі з'явилась інформація, що Україні можуть повернути ядерку, яку забрали за Будапештом. Ця ядерка якраз з 94-го року по 2001 була вивезена. Ну і західні країни кажуть, якщо Путін буде погрожувати Україні, якщо Путін буде йти далі, віддамо Україні те, що їй по праву належало. Ну, не справились. З договором взяли і повернули. Да? Україна буде точно радіти, зустрічати з квітами і караваєм, типу, на пероні вокзалу, коли ці ракети будуть повертатися. Що найцікавіше? Що зараз вони так нервують, і Марков, який наближений до Путіна, типовий путініст, каже, що в Франції Макрон розробив план передачі ядерки Україні, але не сам, з Байденом. Знову ж таки, що в них там в голові? І, власне, Байден хоче передати, але для чого? Щоб зробити держпереворот в Штатах і щоб цим не допустити Трампа до влади. Виглядає дуже смішно і абсурдно. Дійсно, ядерка обговорювалась кілька разів. Точно так же, як і вступ в НАТО, це серпень-жовтень минулого року, ця історія була. От, але зараз ми не маємо, скажімо так, інформації, що Макрон, типу, займається передачею ядерки. Ну, але раз вороги бояться, раз вони це сприймають як свій страх, ну, бійтеся, типу, для того Україна і створена, щоб ви боялися і тремтілися діла. Ну, от, але поки що, ну, ця інформація більше видумка їхніх так званих політичних мрійників, ніж насправді реальність. Ну і знову ж таки, вони мають свою ціль там для нашої дискредитації і для нашого залякування. Ну і знову ж таки, в тому числі для виправдання ударів цим орешником, який в них просто кришу позривав, там просто як очманілі ходять по думі, повдівали футболки. Орешник, сильний орешник, Володін, спікер парламенту, сказав, що всі ми орешник. Це типу аналогія Жесу Шарлі Ебдо. Ну і от далі такі історії, типу, демонструють, що парламенту в них немає. Дума давно поїхала з розуму. Це просто присоска, типу, до державного бюджету і якраз такий додаток до путінських імперіалістичних завдань, які вони просто періодично реалізують. А так сидять, протирають штани, ну, от, і намагаються піарити Путіна. Ну, типу, дійсно, відсталий парламент, просто якісь навіжені бовдори, типу, які ходять в цих футболках орешник. Ну, але, знову ж таки, цим, власне, вся Росія і відрізняється від решти світу. Шольц сказав, що розмови з Путіним завжди були неприємні. Точно так же і ця розмова не стала виключенням. Шольц давав інтерв'ю нещодавно. Але, каже, типу, все рівно треба дзвонити, з чим ми з вами точно не погоджуємося, бо це легалізація Путіна, це легалізація вбивці. Ну, от, і він каже, що в Німеччині велика кількість людей думають, що якщо позвонити Путіну, то швидко можна звершити війну. Він каже, от дивіться доказ, нічого не змінилось, нічого краще не стало. Після цього Путін послав 200 ракет і дронів, після цього полетів орешник, міжконтинентальна балістична ракета, але, типу, війна не завершилась. Тому це все порожні розмови, це теревені, які, насправді, на реальну ситуацію не впливають. Ну, холостий вистріл Макрона, насправді. Ну, от, але те, що він каже, що це неприємно, ми з ним точно з ним тут спорити не будемо. Ну і ще одна історія. Міністр оборони Рустем Умеров сьогодні заявив, і в його відомстві заявили про те, що дуже скоро він поїде до Південної Кореї домовлятися за зброю. Знову ж, Росія вийшла за рамки всіх можливих правил, завезла сюди північнокорейських солдатів, показавши, що це війна глобальна, як каже Залужний, це початок Третьої світової. Ну і, власне, раз їхні солдати тут, то хай їхніх солдатів корейських і вбиває корейська зброя, і Південна Корея якраз таки зможе надати велику кількість зброї. Єдине, що трошки цей візит, мені здається, припізнілий, треба зараз погоджувати це з командою Трампа, бо Трамп може не захотіти це дати. І якраз президент і міністр оборони Південної Кореї вже дали неоднозначні натяки, що вони не хочуть давати зброю, бо розуміють, що це може призвести до ескалації. Не в Україні, а в їх відносинах з Дональдом Трампом. І ось тут вони насправді дуже-дуже переживають, щоб це не призвело до війни на їхньому континенті, якраз таки між двома Кореями. Я нагадаю, що стратегія Путіна – це розморожувати старі конфлікти, це нападати на країни, які мали старі конфлікти, і під'юджувати диктаторські автократичні режими цих конфліктів. Тому і Північна Південна Корея, і Північний Південний Кіпр, от, і Іран, Іран-Ізраїль, Ізраїль-Палестина. Тобто все це конфлікти, які лежать в Путіна на столі, які він дуже давно хотів розморозити. Ну і зараз закидає їх на стіл, типу, ви Захід, ви світовий поліцейський, ну, борітеся з цим хаосом, а він буде цей хаос розповсюджувати. Тому секрет простий, дайте Україні зброю,
в таких кількостях, щоб тут і зараз їх перемогти. Друзі, це вся інформація. Напишіть, будь ласка, позиція Нарішкіна торги, чи дійсно Росія взагалі не хоче домовлятись і хоче рухатись далі. Це перше. Друге, Південна Корея. Варто, не варто їхати, чи це буде просто втрата часу? Напишіть в коментарях, підпишіться на цей канал, ну і зробіть донат. Морські дрони, катери, в яких будуть встановлені турелі, якими будуть вести вогневий обстріл російських позицій і допомагати нашим хлопцям на воді. Дорогі, бережіть себе, бережіть своїх близьких. До зустрічі.